Представляємо вашій увазі автограф культуриста та актора Арнольда Шварценеггера. Характеристики. Розміри 122 на 78 сантиметрів. В комплекті глобальний сертифікат автентифікації. Немає потреби представляти Арнольда Шварценеггера та розповідати, кому може бути потрібний його автограф. Тим більше, що він відзначився підтримкою України у нашому протистоянні з агресором. Купуйте автограф залізного Арні в онлайн-магазині «Фама».